Повноваження Запорізької облради на період воєнного стану виконуватиме обласна військова адміністрація. Відповідне рішення підтримали 236 депутатів Верховної Ради. Бюджетні повноваження обласні адміністрації передали ще на початку повномасштабного вторгнення, сказав її голова Іван Федоров. Відтепер їм надали можливість ухвалювати і управлінські, і кадрові рішення. Зокрема, щодо 150 обласних установ та закладів, а також комунальної власності та будівництва. Наразі передаються, перш за все, кадрові питання і питання майнові. Тож питання оренди, питання господарського відання також тепер можна буде вирішувати. Будуть готуватися проєкти розпорядження, і через ці проєкти розпорядження ми будемо приймати рішення. Звичайно, ми маємо розуміти, обласна рада, обласна адміністрація – це єдиний організм організації влади в Запорізькій області. Коментувати Суспільному рішення щодо передачі повноважень в прес-службі обласної ради поки відмовилися. Згодом на сайті опублікували заяву голови Олени Жук, в якому вона зазначила, що разом із заступниками продовжить працювати. Виконавчий апарат обласної ради залишається працювати. Я впевнена, що професіоналізм та досвід роботи працівників виконавчого апарату будуть корисними у розв'язанні нагальних питань мешканців Запорізької області. Завтрашнього дня ми з Оленою Юрівною будемо вивчати питання функціонування апарату обласної ради. Буде передано безпосередньо і доведено до відома те, як буде, які є нагальні потреби і проблеми, які не вирішувалися протягом довгого часу. І буквально з наступного тижня, коли ми офіційно зареєструємо нового підписанта в обласній раді, то ми зможемо розпорядженнями начальника обласної військової адміністрації оформлювати документи, які раніше були б рішеннями обласної ради. Депутати ж облради на рішення парламентарів тимчасово позбавити їх повноважень реагують так. Я не можу коментувати рішення Верховної Ради депутатів, вони прийняли таке рішення, мотивуючи це тим, що обласна рада не збиралась протягом 2 років. Це дійсно так, вона не збиралась. Але депутати, які перебувають в місті Запоріжжя, на підконтрольній території, вони виконували різні функції. Хтось займався волонтерством, допомагав армії, громадам, займався там, налагодив міжнародні зв'язки. Це рішення давно назріло, оскільки обласна рада не працювала, а дуже багато нагальних питань були, які требували вирішення, і тому було 2 виходи. Або обласна рада збирається і працює, або передаються повноваження до кінця військового стану. Тобто, коли військовий стан буде припинений, то ці повноваження повертаються до депутатів. Є функціонал, який залишається за депутатами. Це прийом громадян, це допомога громадянам, да? Це звітування, це подача декларацій, це не виїзд за кордон. Нагадаємо, від початку повномасштабної війни депутати Запорізької обласної ради збиралися на сесію лише один раз – у березні 2022 року.